Вітаємо з України. Новини на відкритому, і у студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 22-й день війни і 22-й день гідного опору українського народу. Про головні події цього дня далі дивіться у нашому випуску. Приємна новина. Підрозділи протиповітряної оборони Дніпра прикрили небо Харківщини і збили два ворожі літаки на Слобожанському напрямку. Однак ця ніч на Дніпропетровщині не минула без провокацій. Ворог двічі намагався зайти з боку Херсонського напрямку. Зокрема, до селища Мар'їнське заїхали два російські БТРи, повідомив міський голова Апостолового Андрій Оса. Ймовірно, хотіли заправитися, однак, розуміючи загрозу з боку ЗСУ, покинули територію села. Пізніше ворог вдарив артилерійським вогнем по береговій лінії Мар'їнського. Внаслідок пожежі вигоріло декілька гектарів очерету. Влучили в насосну станцію, повідомляє військова адміністрація Кривого Рогу. Станція перекачує воду з Каховського водосховища до Південного водосховища Кривого Рогу. Обійшлося без постраждалих. Звідси всі напрямки – Харківський, Донецький, Запорізький напрямок – все під контролем Збройних сил України. Будь-який входу військ окупанта на територію Дніпропетровської області не було. На сьогоднішній день в нашій області переселенців приблизно 12,5 тисяч. Велика кількість людей зупинилася у Кривому Розі, це приблизно 2 тисячі людей, у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та в сільській раді Покровського району. Наразі відомо, що насосну станцію в Мар'їнському запустили, воду на Кривий Ріг качають, повідомляють у Криворізькій військовій адміністрації. Тим часом мережею поширилася інформація, ніби аварія сталася на Ульській станції і треба запастися водою. Це фейк, повідомили в облраді. Аульський водовід та Аульська хлоропереливна станція працюють у звичному режимі. Наживався на війні. У Дніпрі кіберполіція викрила чоловіка, який заробляв під виглядом продажу бронежилетів. 27-річний дніпрянин розміщував в інтернеті оголошення про продаж бронежилетів. Покупці перераховували гроші, але зловмисник і не думав виконувати замовлення. Просив 7 тисяч за бронежилет. Гроші витрачав на власні потреби. У селі Шахрая правоохоронці обшукали та вилучили докази причетності до скоєного. Уже відкрито кримінальне провадження. Наразі встановлюються постраждалі покупці. У поліції наголошують, усі, хто хоче заробити на війні, нестимуть сувору відповідальність. Був задержаний сотрудниками поліції. Сожалею о содеянном. Раскаиваюсь, готов понести любое наказание. Деньги пострадавшим обещаю вернуть. В Україні активізувались випадки інтернет-шахрайства під видом допомоги волонтерам. Про це повідомив Центр протидії дезінформації при РНБО. Розпізнати фейки можна перш за все через використання неофіційних каналів зв'язку – мобільні телефони або банківські картки. Відсутність посилання на офіційних представників волонтерських спільнот, облдержадміністрації або Червоного Хреста. Підозрілим можуть бути незрозумілі або занадто узагальнені запити. Звернути увагу варто і на емоційні, жалісливі дописи, виділені великим літерами та знаками оклику. Також текст фейкового повідомлення з проханням про допомогу може бути написаний за допомогою перекладача та містити очевидні помилки та русизми. Пелюшки, підгустки і татко на додачу. На кордоні з Молдовою прикордонники виявили бейбі-бокс, у якому переховувався чоловік. 36-річного пасажира виявили на пункті пропуску Росошани під час перевірки документів та багажника автівки. За кермом їхала жінка з двома дітьми. Як виявилося, у такий спосіб дружина намагалася перевести батька своїх дітей по той бік кордону. Охоронці кордону не пропустили пасажира, бо в період воєнного стану виїзд чоловіків віком від 18 до 60 років заборонений. Наразі на татуся склали адмінпротокол за спробу нелегального перетину кордону. Склали протоколи на дружину за статтею Кримінального кодексу України про незаконне переправлення осіб через держкордон України. Скільки вам повних років? 36. Чому ви знаходитесь приховано? Тому що мене не хочуть випускати з дітьми. Ви хто являєтесь даному громадянину? А це міст на українсько-румунському кордоні. Прикордонники залишили на ньому іграшки для українських дітей. Аби кожен малюк, який перетинатиме переправу, міг взяти забавку із собою. Це нагадування про те, що російські окупанти вкрали дитинство в українських дітей.
Тим часом США, Великобританія та Євросоюз оголосили полювання на власність топ-бізнесменів, політиків та пропагандистів, наближених до правлячої верхівки Росії. Вони під санкціями ЄС через війну в Україні. Зокрема, до списків потрапили бізнесмени Олексій Мордашов, Геннадій Тимченко. Алішер Усманов, телеведучий Володимир Соловйов, представниця МЗС країни-агресора Марія Захарова, речник Путіна Володимир Пісков та його дружина, фігуристка Тетяна Навка. Серед ключових закордонних активів, які почали арештовувати – яхти, елітна нерухомість, автівки і рахунки. Крім того, кажуть економічні експерти, загальні золотовалютні резерви Центробанку Росії оцінюються приблизно у 630 мільярдів доларів. Більше, ніж половину з них уже заморозили. Під прицілами активи поплічників російського президента. Вони під загрозою арешту. Нині активи оцінюються в щонайменше 300 мільярдів доларів. Поки російські окупанти втрачають свої активи, українці разом тримають економічний фронт. У містах, де немає активних бойових дій, президент Зеленський закликав підприємців повертатися до роботи. Тож у Дніпрі малий та середній бізнес поволі став оживати. Наші журналісти завітали до салону краси, ресторану та квіткової майстерні. Деталі у нашої Анни Гребенчук. Хто сказав, що під час війни не можна дарувати квіти? Одна з квіткових майстерень Дніпра вже відновила роботу. Адже замовлення є. Дні народження, шлюбні церемонії та просто для настрою дніпряни купують букети. Таким чином флористи мають заробітну плату та допомагають армії. 20% прибутку віддають на допомогу ЗСУ. Всі дівчата, котрі в мене працюють, вони всі патріоти України. Всі після роботи роблять пости або блокує телеграм-канали, тобто ми займаємося ще підривною діяльністю такою до Росії. А на роботі дівчата заспокоюються серед квітів. Я розумію, що квіти – це не перша необхідність, але це дає відчуття того, що все добре. Якщо ти їх торкаєшся, збираєш букет, то це дійсно діє як терапія. Тому що задіяна моторика, задіяна естетика. От, і коли в тебе квіти стоять, це шматочок весни, шматочок радості. Радість – це і приділяти увагу собі. Користувачі у соціальних мережах жартують – брудне волосся нікого не врятує. Тому в Дніпрі салони краси теж поволі відновлюють роботу. Маргарита сьогодні святкує день народження з макіяжем, зачіскою, манікюром та у вишиванці. Дуже люблю це плаття, це наш производитель. Кому допоможе виграти сломаний ноготь чи грязна голова, я не бачу ніяких вообще причин, щоб корити себе за те, що ти ходиш куди-небудь і ухажуєш за собою. Я теж працюю в місті, яке требує, скажімо так, естетики. Це клініка косметологічна, і я вважаю, що якщо ми будемо друг другу ходити, таким образом ми будемо обмінюватися і услугами, і фінансами, і тим самим підтримувати. Поки що салон краси працює у скороченому режимі – з 10 до 17, аби і клієнти, і майстри могли вчасно добратися додому до початку комендантської години. Було дуже багато запросів і бажаючих жінок бути красивими, несмотря ні на що. Ми і вирішились вийти, тому що перший наш робочий день був 8 марта, якраз в Міжнародний жінський день. Дуже не хочеться втрачати нікого з членів нашої команди. Хочеться, щоб у всіх була робота, була можливість купити собі їду банально. Потроху відкриваються і ресторани, а деякі навіть паралельно з обслуговуванням відвідувачів готують їжу для військових та медиків. Ми працюємо зараз в режимі з 9 утра до 18:00. Працює у нас перший етаж – це кафейня, і третій етаж – це тераса, як лаунж-бар. Магазини, салони, майстерні, сфери послуг мають повертатися до роботи. Разом маємо тримати економічний фронт, наголошують експерти. Україна на сьогодні знаходиться в такому, знаєте, стабільному стані, що дуже, дуже фантастично для держави, яка веде війну з загарбниками. Тому на сьогодні немає ніяких признаків того, що економіка на сьогодні не працює або лягла. Тож, працюйте. Разом ми переможемо та відбудуємо Україну. Анна Гребенчук, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вільне небо. У Львові відбулася мистецька акція на підтримку заклику українців та президента Володимира Зеленського до країн Заходу «Закрите небо над Україною». Біля пам'ятника Тараса Шевченка артисти симфонічного оркестру Львівської національної філармонії виконали українську сюїту Андрія Гнатишина. Нагадаємо, з початку війни в Україні таку акцію вже встигли провести в Одесі та Києві.
ми просимо і долучаємося до заклику президента України і українського народу закрити небо над Україною. Ми обов'язково переможемо. Переможемо разом. Слава Україні! Кохання під час війни. На Дніпропетровщині стало на одну родину більше. У Кривому Розі нацгвардієць та його кохана побралися за законами воєнного часу. 23-річний Олександр та 19-річна Валерія зустрічалися майже два роки. І як більшість закоханих, про весілля мріяли з усіма атрибутами. Втім, війна внесла свої корективи. Хлопець зазначив, та підтримка, яку постійно він отримує від коханої, надихає та дає сили йти до перемоги. Хоча церемонія пройшла без традиційного весільного вбрання, молодята зізнаються, що почуваються найщасливішими у світі. А пишне весілля, обіцяють, обов'язково буде після перемоги України. І ще одна радісна новина. Дніпровські бібліотеки знову відкрилися для читачів. Про це повідомили в Гумдепі міськради. Почитати улюблену книгу та поспілкуватися з однодумцями – гарна можливість відволіктися від війни. Графік роботи бібліотек – з вівторка по суботу з 10 до 14. Та враховуючи ситуацію в Україні, перед візитом краще уточнювати інформацію. Контакти можна знайти на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо разом нищити ворога на всіх можливих фронтах. Разом до перемоги. Все буде Україна.